Неспіхом вона крокує до свого місця роботи. Немало, небагато, а понад 6 десятків років Ніна Іванівна щоранку входить у цю хвірточку. Дивно, стільки часу минуло, а тут нічого не змінилось. Усе, як тоді, в 50-х. Хоча ні, постаріла оселя, вицвіли стіни, дах мохом поріс, столітні ялинки геть похилились, нема кому про все подбати. Вона не в змозі, вік не той, а решті байдуже. Бо це лікарня для хворих, котрі не сплачують благодійних внесків, не несуть презенти у пакетах, не кладуть зелених у кишені. Отож, свої 85 найстарший фтизіатр в Україні Ніна Іванівна Климович зустріне у цих таки стінах. По-іншому не може. Про хворих треба дбати. У фтизіатрію, пригадує Ніна Климович, випадково потрапила. Не про такий фах мріяла, коли в 45-му після війни вступала до Чернівецького медичного інституту. Вчилась чи не найкраще на курсі, тож і претендувала стати гінекологом. Та, як було у ті часи, потрапила за розподілом до Здолбунова. Тільки не жінок оглядати, а боротися з епідемією туберкульозу, яка розпочалась. Так як в мене була мати стара і нікого більше, то мене сюди направили. Ну тут приїхала, місце тільки фтизіатр. Я по тій фтизіатрії зовсім нічого не знала, розумієте? То було так тяжко мені працювати. От, тоді тільки починалася та епідемія туберкульозу післявоєнна. Тоді користувалися таким способом лікування, лікувальний пневмоторакс. Вводилися сюди в грудну клітку, вводилися в повітря, знаєте? Ну і то я приїхала сюди, тут працювала медсестра і санітарка. І більше нікого. І спустили на мене ту роботу. То мене медсестра вчила, як то приймати хворих і як робити той пневмоторакс, бо то хірургічна операція. Тяжко доводилось молодому лікареві опановувати фах. Умов ніяких, досвіду і того крихта, а от хворих щодень все більше та більше. Якщо у 89-му році у нас було хворих 23 на 100 тисяч, то тоді, як я в 50-му році, було 270 на 100 тисяч. Розумієте, скільки то було хворих? Тут було дуже багато хворих. Я приймала по 50 і по 100 хворих в день. І всі бацилярні, ті, що виділяють палички, то неможливо. То тепер я маю тут болі мені апартаменти, я вам потім покажу. Там, а тут було два кабінетика. Один кабінетик там зараз лікар приймає, і другий – ожидалка, менша і вся кімнатка. Ті хворі сиділи отако, один на другому і стояли. Були неможливі умови роботи. Як сьогодні з гумором пригадує жінка, усе трималось на патріотизмі, і додає. Влада таке завзяття підтримувала і не лише словами, а й ділом. Скажімо, сьогодні розповідають про епідемію туберкульозу, а ще міфи розповсюджують, що це, мовляв, невиліковна хвороба. У суворі 50-ті за такі слова перепало б, і не тільки на горіхи. Держава дбала про людей, виділяючи кошти на лікування хворих туберкульозом, на їх оздоровлення та харчування. А власне, все це й було запорукою одужання. Стаціонари такі відкрили. Відкрили. Стаціонар був дуже гарний, шикарний стаціонар був. Допомагали мені во всьому той рекомпартії. Навіть якщо госпіталізувати треба було хворого, то я йшла в рекомпартії. Тоді хворі майже всі працювали, або в колгоспах, або на підприємстві, так? Ну і він знімав трубку, шукав керівника, і хворий був в стаціонарі. І буквально за 5 років та захворювання знизилось колосально і стало з 200 на 50, знаєте? Виліковували той туберкульоз. Відважна молода жінка досягла, здавалося, неможливого. Епідемічний бар'єр подолано. Та якою ціною? За 3 роки роботи із хворими Ніна Климович і у себе діагностує туберкульоз. Я чогось я не так і злякалася. Я навіть нікому не сказала домашнім, що в мене таке. Я дуже схудла, така як палка стала. Ну що, я вам скажу так, що я собі зрозуміла, що мені треба їсти. Хоч не хочеш, а треба їсти. І я ж приходила сюди на роботу, працювала на півтори ставки. Це так.
зранку до пізньої ночі. І майже те, як в студентські роки я ніколи нічого там не їла, так і тут я нічого ніколи не їла. Аж вечором я вдома їла. То я собі вирішила, я буду таки ходити, тут була столова недалеко, буду що-небудь їсти, тому що я помру. І якось я так вийшла з того стану. Роботи ж хвора лікар не залишала. Матеріальне становище не дозволяло. На її зарплату вдома чекали старенька мати та брат-інвалід. Отож, зранку до смеркання фізично виснажена жінка лікувала хворих у стаціонарі. Коли настала перебудова, кілійно хто-то вирішив закрити стаціонар. Закрили і все. Забрали хворих, порозпускали туди-сюди. Була у нас бак-лабораторія. Закрили ту бак-лабораторію. Вже була перебудова. Я їздила в компартії, доставала новий рентген-апарат. Той апарат поставили тут, потім приїхали до нас, його забрали. Ну то, звісно, тепер та служба не на такому рівні, як була колись. І чи буде вона колись на такому рівні? Тепер дуже багато говорять, але то зовсім воно не так робиться. Власне, закриття стаціонару – то була лише перша ластівка руйнації, котру принесли часи перебудови. За кілька років хворих туберкульозом не тільки не буде де лікувати, а й нічим. Сумна статистика, яку озвучує лікар зі стажем, вражає – щорік – то більше відсоток. Проте проходити обстеження чи пак лікуватись інфіковані хворі не поспішають. Рівень розуміння не такий, як у 50-ті. Такого аморального суспільства, як тепер, то, звісно, такого не було, слухайте. Я роблю це, світи складаю, дивлюся, хто тоді хворів і хто тепер хворіє. Тоді хворіли в основному, знаєте, ті люди, які пережили війну. І дуже мало хворіли молоді люди. В перші роки після воєнні, в 50-му, ще хворіли діти. Я пам'ятаю смерті дітей. А чому? Тому що не було вакцинації проти туберкульозу. Щоденний контингент відвідувачів цієї відважної жінки досить різноманітний. Бомжі, наркозалежні, алкоголіки, колишні в'язні – ось група ризику, повз яку ми щодня проходимо на вулиці. У нас така табличка є до звіту. Які категорії хворих захворіли? Там 2% захворіли працюючі, там пенсіонери скільки-то, і 70% не працюючі. Ви розумієте, що це таке? З них процентів 80 вже алкоголіки або бомжі. На запитання, чи боїться вона захворіти на туберкульоз, щодня стикаючись з цією інфекцією, лікар твердо відповідає – ні. Бо вона ще конче потрібна тут, на роботі. Хто буде лікувати цих бідолах? В фтизіатрію молоді спеціалісти оминають 10-ю дорогою, бо це щоденний ризик з мінімальною зарплатнею. Давайте говорити, будемо циниками, будемо говорити так, як вона є, називати речі своїми іменами. Бояться, по-перше, а по-друге – ви знаєте, які доходи зараз мають лікарі інших спеціальностей? Ви, мабуть, знаєте. В центральній районній лікарні є така доброчинні внески. Приходить хворий на прийом, і там йому кажуть, ти дай доброчинний внесок, бо ми бідна медицина, нам треба. Ми тут збираємо часто на дорогу в лікарню на білет, то, щоб він доїхав, той бомж, туди, до лікарні. Або колись прийшов хворий, бомж каже, я 3 дні нічого не їв. То ми збирали гроші, йшли, купували йому, щоб він поїв, і туди в лікарню, щоб мав хоч приїхати прохарчуватися. Ну, то ви розумієте, який у нас контингент. А там вже дуже просто. Хірурги, операція стільки коштує, гінекологи, роди стільки коштує. От того і туди йдуть, розумієте? Такої корупції не було перерання, але судили. При радянській владі всі спеціальності однаково заробляли зарплату, от і все. Після пережитого та побаченого своєму віку, жінка-фтизіатр запевняє, що вона й досі сповнена оптимізму та енергії і готова ще вилікувати не одного хворого. Мені легко працювати, я дуже освоїла ту спеціальність, мені абсолютно легко працювати. Мені може фізично, може мені вже тяжко, знаєте, я вже не така рухома.
Ну, а так мені дуже легко. Я дуже легко мені діагностувати ту хворобу, дуже легко мені, розумієте, поставити діагноз.